Закон про ринок землі нарешті український парламент домучив. Монобільшість не обійшлась без допомоги своїх одвічних опонентів. Солідарність таки дала голоси, аби все ж не допустити дефолту. Але, звично, свої плани мала ЮВТ. Бо, як завжди, у найпотрібніший момент Юлія Володимирівна... Против! Ще більший абсурд творився у групі опазежопців, де Ілля Кива вів відеотрансляцію і, як завжди, кричав усе підряд, що йому в рота потрапить. Говорить мой друг Ігор Михайлович Туркіс. Це хуже, ніж Чорнобиль. Але найцікавіше, якщо ви раптом останні 24 дні офіційно були у відпустці, то таке ім'я, як Ілля Ємець, вам взагалі може бути невідоме. Бо за час вашого відпочинку сивочолий чоловік встиг очолити, а потім і звільнити крісло міністра охорони здоров'я. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні вістю я поділюся ще такими новинами. Нестор Шуфрич мимоволі дав собі нове прізвисько. З кожним разом розмова із Миколою Тищенком стає веселішою. Понеділок видався надзвичайно плідним днем для Верховної Ради України. Нардепи працювали до ночі, провели 3 позачергових засідання поспіль, але натомість українці отримали закон про ринок землі, економіці дали надію на кредит від МВФ, уряду 2 нових міністрів, а Нестору Шуфричу нове прізвисько. Наконець-то. Дождались. Приблизно так мали би відреагувати на завершення розгляду закону про ринок землі і депутати, і пересічні українці. Адже напередодні вночі Верховна Рада таки це зробила. За 259 рішення прийнято. Тривала епопея із земельним законом з початку лютого, тож її завершенню тішились всі. І навіть президент, який особисто прибув у парламент. А у Несторі Шуфричі, який і подав левову частину з понад 4000 правок, і взагалі прокинулось щось тваринне. І ні, це ми зараз не про жагу крові. Втім, щось із тієї опери. Мабуть, багатьох з нас улюблений мультфільм «Мауглі». Пам'ятаєте, коли сидить Ка, Мауглі, Балу, Багіра, і говорять, це була славна битва. Ну, взагалі-то було там трошки інакше. І про славне полювання говорив Акелла незадовго до смерті. Славною була охота. Але меседж Шуфрича зрозумілий. Це, мовляв, він Мауглі, а його соратники з ОПЗЖ – шляхетні мешканці джунглів. Рабінович – Балу, Королевська – Багіра, АКА – це, звісно, Медведчук. Для Киви, правда, тваринки не знайшлось, тому він буде деревом. Нічого собі. Так от. То, что вы только что сказали, одна из самых безумно идиотских вещей из тех, что я когда-либо слышал. Каждый в этой комнате отупел. Адже заблокувати життєво необхідний для країни закон, який є умовою співпраці з МВФ у час пандемії, а потім через це все одно працювати в умовах карантину, наражаючи людей на небезпеку, це мало схоже на полювання вовчої зграї. Власне, як і постійне бажання прогнутись перед агресором. Втім, відповідний персонаж у книзі джунглів Кіплінга також був. А ми вийдемо на север! А ми вийдемо на север! А ми вийдемо на север! Як і очікувалось, наразі 15-денний карантин просто так не пройшов повз фінанси українців. Хтось залишився без частини оплати, хтось взагалі нічого не отримує. Але є й такі, які взагалі позбулись місця праці. Хоча оптимізм, як завжди, наш народ не втрачає. Наслідки, які вже відчули українці від пандемії коронавірусу, детальніше про це у цифрах. 69%. Понад 2/3 українців вже відчули на собі негативні наслідки епідемії коронавірусу. 38% дорослих українців зазнали зменшення регулярного доходу родини внаслідок епідемії. Повністю втратили дохід через пандемію 16% українців. У кожного 7-го коронавірус вже встиг відібрати роботу. 10% українців зазнали часткових фінансових збитків через карантин, наприклад, здача квитків. Загалом 40% дорослих українців сподіваються пережити епідемію без серйозних втрат. Близько половини українців, які до карантину ходили на роботу або навчання, припинили їх відвідувати. З них чверть продовжила працювати або навчатися дистанційно. Уперше Іллю Ємця призначили міністром охорони здоров'я у 2010-му. Фахівець пропрацював в першому уряді Миколи Азарова майже 5 місяців і був звільнений. Цитуємо, за неефективність і відсутність реформ.
Минуло 9 років, і нова влада вирішила перевірити, як тепер у Ємця з ефективністю і реформами. В уряді Шмигаля міністр не отримав і 5 місяців. Одного й того не отримав. Пандемія коронавірусу спонукає до того, щоб переглянути художні фільми, зняті раніше на схожі теми. Наприклад, успішна британська стрічка «28 днів по тому» 2002 року випуску. Головний герой Джим прокинувся з 4-тижневої коми і побачив порожній Лондон. Через епідемію його покинули всі, чи майже всі. Якби Джим стільки пролежав би свідомості в Україні, він, може, і застав би порожні вулиці, а ще пропустив епоху міністрів Уманського та Ємця. Вони протрималися на посадах заледве 26 днів. За 271 рішення прийнято. Бо турборежим, він працює не лише в парламенті, але, як виявилося, і в уряді. Півроку уряду Гончарука, то, виявляється, було ще довго. Якщо хтось прошмигнув повз вас, так що ви й не помітили, коли згадали Флеш чи Супермен, тепер Уманський чи Ємець. Останній, до слова, зробив усе, щоби запам'ятатися навіть за такий короткий термін. Зараз помруть всі пенсіонери. Можна було би придумати, що обмовився, якби не уточнюючи інтерв'ю. Очільник МОЗ Ємець назвав людей старше 65 років трупами. І ні в якому разі не потрібно звинувачувати екс-міністра в нетактовності чи черствості. Навпаки, то такий хитрий хід. Він готував плацдарм для відступу, адже йому самому 64. Потрібно було терміново записати себе в групу ризику, а потім... Залишаємось вдома. Просто прислухатися до рекомендацій. А вже інші хай розбираються, чому кілька тижнів у МОЗ блокувалися закупівлі. Зрештою, що там розбиратися? Всі знають, хто насправді винен. Нашій команді і була представлена продовження реформування охорони здоров'я, так? Вона не сподобалась нашим головним опонентам. Це є виконуючий обов'язки Супрун. Тобто, за словами Ємця, у Супрун настільки сильна аура та паранормальні здібності, що вона дистанційно керує МОЗ, коли після звільнення минуло понад півроку. Тому відповідним органам варто придивитися до цього персонажа, адже очевидно, що саме вона винна в підписанні харківських угод з росіянами, домовлялася про купівлю газу за завищеними цінами та віддавала українську ядерну зброю. І зрештою, на момент убивства Джона Фіцджеральда Кеннеді Уляна Супрун вже народилася, прожила 10 місяців і мешкала якраз у Сполучених Штатах Америки. Безумовно, з втратою мандата Ляшком парламент втратив і одного з головних ораторів країни. Є, звісно, ті, які хотіли б на нього рівнятись. Олексій Гончаренко, Ілля Кива, врешті Юлія Володимирівна є під куполом. А от хто мав би це неоране поле зайняти від «Слуги народу»? Здається, відповідь на це заплутане запитання у нас з'явилась. Хто у нас міністр охорони здоров'я? В принципі, не дивно, що депутат Тищенко втікає від журналістів. Хто в нас міністр охорони здоров'я? Прості люди, яким краще не говорити. Йолка. Ні, навіть слова не говорити, бо лише він починає, відбувається халепа. То нардеп через свою балаканину в сторіс голосування пропустить. В общем, робота кипить. То наговорить казна чого. Ні за гусені, нічого ні. За усінець нет. То есть человек прожил 45 или сколько лет и думал, что это называется закусенец? Тепер от знову відбувся випадок номер 2. Жизнь одного українця – это большая, точнее смерть. Чего? Якщо раніше такі випадки з боку однопартійців можна було вважати образою, намордник одень, то зараз всього лиш дружня порада. Намордник одень. Одним словом, «Слугу народу» не кожен міг би зрозуміти, адже він, схоже,
зовсім не дослухається до порад своїх потенційних конкурентів на посаду мера Києва. І говори на понятному для людей язикі. Але в будь-якому разі Тищенко – це Конфуцій, на якого ми заслуговуємо. Чоловік тепер може війти в сонм з такими великими ораторами. Життя одного українця – це велика, точніше, життя. Це вещика, Вася. Ніхто не пойме цієї вещі, Вася. Ну а в «Слузі народу» мають тішитись, якщо з Дмитром Разумковим щось не складеться, завжди можна знайти гідну заміну, яка може підстрахувати у кріслі спікера. Звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti@ravlik.ukrnet. І не забувайте берегти своє здоров'я і рідних. Мене звати Ігор Гаврищак. До зустрічі!